Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша влада абсолютно безнадійна від людей і постійно бреше. Одна з найбільших брехні, про яку розказує і Порошенко, і його парламентська коаліція, і його уряд, про те, що всі українці забезпечені субсидіями і ніхто не страждає від високих цін на газ. Я щодня зустрічаюся із людьми. Ось конкретні прізвища конкретних людей, які не отримують субсидії, які платять останні гроші за комуналку, які вимушені відрізати газ, тому що в них немає грошей. Тетяна Васильівна, Моринці, Черкащина, відрізала собі газ, бо не може заплатити 1600 гривень за газ кожного місяця. Субсидії не отримує. Лідія Миколаївна Пушкіна, Царичанка, Дніпропетровщина, 30 років пропрацювала бібліотекарем. Пенсія 1700 гривень. Не вистачає коштів, щоб заплатити за комуналку. Субсидії немає. Галина Павлівна, Тараща, Київська область, пенсіонерка, 77 років. У такому поважному віці змушена працювати, щоб заплатити за комуналку. Отримує мінімальну пенсію і мінімальну зарплату. Субсидії немає. Пані Лідія, Володарка, Київська область. Пенсія 1730, отримала рахунок за комуналку 3000 гривень. Євгенія Іванівна Гірська, Заруддя, Тернопільська область. 72 роки, інвалід першої групи. Не чиновники затягнули з документами про видачу субсидій, за грудень заплатили повну ціну за газ, пенсії не вистачає навіть на газ. Донька тримає дві корови, ціни на молоко немає, ці дві корови цю сім'ю не годують. Ось реальні історії реальних людей, і таких людей мільйони по Україні. Ціни на газ піднімають, комуналку піднімають, в українців немає за що платити. Так це я навів історії пенсіонерів. А робочі сім'ї, робочі люди, які вимушені все, що заробляють, віддати за комуналку. І влада продовжує нам брехати, що вони вирішили всі проблеми. Вони власні вирішують проблеми. Вони латають дірки в бюджеті за рахунок самих нужденних громадян України. Не за свій рахунок. Голова «Нафтогазу» Коболєв 1,5 мільярда гривень отримав премії. 6 мільйонів гривень кожен місяць отримує зарплати. За чий рахунок? Залізли в кишеню до кожного українця, щоб виплатити собі мільярдні премії і вивезти в офшори. Сьогодні уряд збирається затвердити новий контракт із Коболєвим на посаду голови «Нафтогазу». 1,5 мільярда гривень премії вкрав, не вернув, а з ним хочуть продовжити контракт. Я звертаюсь зараз до прем'єр-міністра. Усією фракцією ми йдемо до вас на Кабмін разом із оцими людьми, які через вас обкрадені і страждають. Попробуйте тільки не запустити людей до Кабміну. Ми вимагаємо не продовжувати контракт з Коболєвим, знизити ціни на газ, щоб не більше 15% доходу сім'ї йшло в оплату за комуналку. Усе інше за рахунок субсидій. Хватить грабить людей. Ми не дам вам грабувати і жирувати за рахунок українців. Дякую. Запрошую до слова.